тепер, коли ми навчилися літати у небі як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає одного – навчитися жити на землі як люди. Це відомі слова Бернарда Шоу. Дуже доречні сьогодні у День толерантності. Наскільки нам вдається залишатися людьми? Будемо говорити сьогодні в прямому ефірі у темі із нашими гостями. Знайомтеся, це голова Хмельницького міського осередку Спілки поляків України Ірина Литавіна, голова обласної єврейської общини Ігор Ратушний, імам обласної мусульманської громади Абдуль-Карім Мухамедов. Усім доброго здоров'я! Доброго здоров'я! Вітаю і вас, шановні глядачі. Толерантність – поняття дуже широке, і сьогодні обмежимось питанням толерантності етнічної. Хмельниччина у цьому плані спокійна і врівноважена область, але це моя думка. Як вважаєте ви, чи так це насправді? Ну, і що говорити про нашу польську громаду, то я вважаю, що дуже гарне в нас толерантне ставлення між громадами національними, також з міською владою теж гарно співпрацюємо, так що проблем з толерантністю в нас немає, можемо так сказати. Да, я думаю, що наші громади, вони є інтегровані в державу Україна, тому що ми тут всі виросли, і ми живемо сьогодні, і пишаємося Україною, і для нас це дуже важливо. І саме головне, що ми знаходимо порозуміння між громадами і між всіма людьми, які проживають на теренах Хмельницької області. Ми теж маємо гарне відношення до України. Ми є мешканцями України, мусульмани. І ми знаходимо порозуміння і спільну мову з усіма конфесіями і з усіма націями. Але хотілося б, щоб можливість була релігійно, щоб не втрачати свою культуру, своє виховання і свою мову. Так, приємно чути, що все у нас, Богу дякувати, нормально. І наші журналісти побували у центрах ваших громад. Пропоную і всім на кілька хвилин зазирнути у ваші центри. Прошу сюжет. Одна з найчисельніших подільських нацобщин – польська. Це понад 50 тисяч спілчан. Кажуть, у співжитті з українцями нині не відчувають жодного світоглядного дискомфорту. Якщо говорити про традиції на родині, ці слов'янські, такі ці самі свята, тільки з різницею в цих два тижні календарних. Да? Андрійки – гадання, ніч купала – то саме. Якщо говорити про традиції релігійного характеру, то теж все дуже подібне. Ще однією чи не найбільшою громадою на Хмельниччині є євреї. Їм століттями вдається співіснувати з автентичними етносами, зберігаючи при цьому свою віру та культуру. Євреї і єврейська громада – це та громада, яка не руйнувала, а будувала. І це було самим основним принципом нашої роботи. І тому ми і до сьогоднішнього дня будуємо, робимо все необхідне для того, щоб розвивалася громада, для того, щоб розвивалася Україна і для того, щоб ми жили всі в таких злагоджених відносинах. Хресні ходи, круглі столи та звичайне спілкування вже багато років нацобщини області демонструють повагу та підтримку одне одного, бо інакше не означає чужий, переконані мусульмани краю. Ми закликаємо людей до миру, любові, поваги і так далі один одного. І закликаємо людей, щоб люди всі поклонялися і вірили одному єдиному Творцеві. І ми проти насильства, проти тероризму, ми засуджуємо все те, що приносить шкоду людині. Сучасна система освіти повинна створювати умови для виховання толерантного громадянина світу. Це не означає зрікатися рідної мови, релігії предків чи автентичної культури. Йдеться про пріоритет загальнолюдських цінностей над різними формами світосприйняття. Навіть взяти війну на Сході, дуже багато родичів з Росії зреклись від власних родичів. Тому я вважаю, що на сьогоднішній час людям потрібно досягати вершин тих саме в толерантності. Любити, взаємоповажати і дружити. Якщо кожен з нас не захоче бути толерантним і любити своїх друзів, свою родину і поважати їх, то загалом ми нічого не змінимо. Треба, щоб кожен з нас у своєму серці зрозумів, що він хоче для себе і що він хоче зробити для нашої країни. Пані Ірино, на Хмельниччині поляків так багато було, є і, сподіваємось, буде, що навіть язик не повертається назвати вас нацменшиною.
І от останнім часом польське коріння у себе стали відкопувати, мені так здається, більше родин, ніж насправді їх було закопано. Скажіть, будь ласка, це пов'язано із тим, що із можливістю навчатися, здобувати вищу освіту в Польщі? Чи отакі пошуки свого коріння ще із чимось пов'язані? Ну, я думаю, що і перший, і другий, і деякі ще є чинники, які сприяють цьому, що люди шукають дійсно своє коріння. Є люди, які не знали, що вони мають польське коріння, і віднайшли в архівах випадково, може, десь знайшли. І їм дійсно, ну, це є важливо, і вони хочуть з нами співпрацювати, разом з нами підтримувати цю культуру, польську традицію. Вони вже відроджують в своїх родинах. Ну, також ясно, що є можливість сьогодні навчатися в Польщі, в польських вузах. Теж, якби, це є важливим таким чинником для того, щоб віднайти своє коріння, виробити ту саму карту поляка, ну і щоб діти навчалися. Ну і теж це зв'язано з тим, що багато людей їде в Польщу дійсно працювати. Якщо, наприклад, минулому році за статистикою в Польщі працював 1 мільйон українців, ну то в цьому році вже налічують 2 мільйони українців. І тому це теж, якби, ну, сприяє тому, що люди шукають своє польське коріння, так, щоб віднайти і мати можливість поїхати там навіть до праці. Ну, я так думаю, що ви тісно спілкуєтеся з тими людьми, які перебувають в Польщі, що на навчання, що на роботі. От скажіть, будь ласка, чи є якісь нарікання на неприязнь, на якесь неприємне ставлення до себе? Ну, різне буває, можемо так сказати. Ясно, що це теж залежить від кожної людини окремо і від того середовища, де знаходиться. Якщо сказати про студентське середовище, то дуже гарні відносини, толерантне, тому що вони всі молодь, люблять одну музику, люблять розважатися. Ну і так, то, в принципі, між студентами дуже гарні стосунки. А якщо там доросле якесь населення, ну, вже мається під увагу, береться якісь такі, ну, може бути якісь там трагічні ситуації з історії, може, спільної. І, ну, дехто, може, не дуже сприймає гарно українців в Польщі. Ну, а загалом, то, ну, нормальне таке, ну, тому що там, в Польщі, якщо казати, то теж близько 40 різних національностей проживає і є громадянами Польщі. Тому, якби, теж не можемо сказати, що українців там не хочуть бачити. Ну, а відповідно, в Україні до поляків чи відчуваєте, чи насправді толерантне ставлення? Ви в загальному казали, але чи трапляються якісь випадки? Ну, зараз я не можу цього сказати. Якщо це ми би згадували ще часи Радянського Союзу, ну, це були такі випадки, да, тої нетолеранції, коли не хотіли гратися, наприклад, діти в школі, бо поляки чи там в комсомол той же не приймали. Сьогодні, якби, цього немає, і практично однакове ставлення, ми всі однакові, ми всі громадянини цієї країни, і вже залежить від того, чи людина вважає себе громадянином нашої країни і любить цю країну, чи ні. Ну, тільки це. Я нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. І якщо вам відомі якісь випадки ксенофобії чи чогось подібного, будь ласка, телефонуйте. Сьогодні є кому прокоментувати всі ці ситуації. Будемо раді вас чути. І до вас, шановні, скажіть, будь ласка, як ваші громади, як почуваються громади ваші тут, чи мусульмани, чи євреї якусь неприязнь в якихось певних ситуаціях до себе відчувають? Ну, якщо говорити за єврейську громаду, то ми тут існуємо 16 століття, тому ми не бачимо, що ми тут є чужі на цій землі. І саме головне, що на битовому рівні, може, і існує антисемітизм, тому що ми знаємо, що дуже багато людей якимось чином відносяться до єврейської національності, ну, може, не дуже відкрито, нетолерантно, але є такі, якби, почуття. І що стосується на державному рівні, то немає таких відносин, у нас завжди є ділові відносини і такі, які би давали би можливість працювати. І ми сьогодні працюємо, єврейська громада працює в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області. У нас є компактне проживання єврейського населення в 101 населеному пункті.
де з цими людьми ми спілкуємося. І що б я хотів би сказати, що ми можемо багато що говорити, як до нас відносяться, що ми робимо. Але ж показовим є те, що сьогодні міська рада підтримала наші громадські ініціативи по створенню центру толерантності в нашому центрі соціальної допомоги по вулиці Шевченка, 40/2, виділив на це кошти. І я думаю, що самим показовим це буде тоді, коли ми будемо кожен день працювати з людьми, з любим прослойками населення і розказувати, що таке є євреї, що таке є поляки, що таке є мусульмани, що таке толерантне відношення до людей. Адже з 1995 року, коли був введений цей день толерантності, він був введений не для того, щоб просто люди за це говорили і щоб це була така, знаєте, ще одна дата. Для нас дуже важливо, щоб люди розуміли, що ми ходимо під одним Богом, і Бог створив людину для того, щоб вона працювала на цій землі і щоб вона робила все необхідне, щоб і другі люди жили в таких, знаєте, відносинах. Тому ми започаткували раз в рік, проводимо з польською общиною фестиваль толерантності, який проходить в філармонії за підтримкою обласної адміністрації, яка нам завжди виділяє і приміщення, і допомагає нам в цьому. Тому я думаю, що толерантні відносини між нашими громадами можуть бути показовими для того, щоб відноситись толерантно і до других людей, які проживають в місті Хмельницькому. Адже є люди, багато є з вадами, є люди, які хворі. І інколи ми думаємо, що вони не такі, але вони такі ж люди, і ми мусимо з ними разом жити і допомагати один одному. Шейх Абдулькарім, скажіть, будь ласка, чи ви відчуваєте якусь неприязнь, випадки, чи трапляються якісь неприємні випадки стосовно вашої громади? Окремих її членів, не громади. Хочу сказати ще із 1438 років назад, коли з'явився останній пророк Мухаммад, мир йому, ми знаємо, що в кожній країні світу є мусульмани. І в кожній країні світу вони живуть і працюють, і співмешканці є тієї або іншої країни. І проблем якби в побуті майже не буває. І, до речі, ми не бачимо таких випадків. Бувають випадки, які є на високому рівні, на політичному і так далі. Але мешканці, тобто люди, вони загалом між собою не звертають уваги, чи він темношкірий, чи він світлошкірий. Адже є дуже багато українців, які живуть на Заході, вони темношкірі. І якщо подивитися з першого погляду, ми можемо не сказати, що це українці. Тому що в них зовсім інший колір шкіри і в них зовсім інший колір волосся. І тому ми говоримо, що якщо це брати відношення між людьми, то немає ніяких проблем і будемо мати сподівання, що й не буде. Тому що наші совірці одружені на українках, поляках і багатьох націях, які є у світі. І виховуємо ми спільних дітей. І виховуємо ми, щоб діти були добрими, щоб були щирими, щоб поважали батьків. Хочу сказати, що в ісламських країнах не буває, дитячих будинків, не буває будинків престарілих. Це говорить про толерантне відношення в сім'ях, в родинах і так далі. У нас немає будинків престарілих. І можна сказати, що у наших країнах майже немає інвалідів. А чим це пояснюється? Це пояснюється тим, що люди не втратили релігійну культуру і до цього часу утримують культуру в харчуванні, тобто вживають тільки дозволені страви. Це є культура у виконанні, не культура, а це є строгість у виконанні повелінь Бога. Тобто з раннього віку, там з 7 років, 6, діти починають молитися. І це є успіхом для здоров'я, це є такою позитивною темою. І тому ми говоримо, що якщо глянути на ісламські країни, де не поставив свій знак Радянський Союз, або не було якихось, втручань інших країн, або так далі, то ми можемо бачити, що це люди, які живуть звичайним життям, які виконують повеління Бога, які бажають собі чи бажають іншим того, чого собі бажають, із добра.
Ми бажаємо, ми, мусульмани, бажаємо, щоб ні в якій країні і ні в якому місті не проливалася кров невинних людей. Ми дивимося і засуджуємо те, що є в світі. Адже якщо ми беремо окремих людей, то ми бачимо, що люди дуже дружні, дуже вічливі, допомагають один одному, ще раз говорю, живуть в одних сім'ях, мають там чоловіки-мусульмани, мають теж українок там і так далі. Тобто це в побутовому житті, ну, це все дуже хорошо і, можна сказати, дуже гладко і так далі. І немає ніяких проблем. Але якщо піднімаємося вище, де є політика, тоді бувають проблеми. А як же тоді стається таким чином, що от Коран вчить тільки добру і миру, так? Але тероризм у світі пов'язують от з мусульманством. Чому так відбувається? Я говорю про те, щоб і багато вже є політиків, які говорили на ЗМІ, щоб люди не пов'язували тероризм і іслам. Це зовсім інші речі, це зовсім різні речі. Іслам – це релігія, а тероризм – це факт, фактор. І тому ми кажемо, що ті люди, які коять терори, да, ми не бачимо, хто вони. Чи вони українці, чи вони євреї, чи вони араби, чи вони росіяни і так далі. Це люди. Але щоб знати, яка ця людина – мусульман чи ні, ми повинні чути і бачити, що ця людина говорить і робить. Але мусульманин – це серце людини, це не зовнішність. Тому що у Сирії є багато християн, там в будь-якій країні мусульманській є дуже багато християн. Але вони по кольору шкіри, по зовнішньому вигляду, вони схожі на тих людей, які живуть і є мусульманами. І тому ми не можемо прив'язати релігію до тероризму. Ми ж не кажемо на Сході, ніхто ж не говорить, що росіяни – це християнський тероризм. Говорять по телебаченню, що це є антитерористична там, операція і так далі. Але не говорять, що християнський терорист. Чому? Не пов'язують так, з релігією. Так, ми не пов'язуємо з релігією, і це не має зовсім ніякого відношення. Сказано у нашій релігії, що не стане повноцінним віруючим мусульманин до того часу, поки не буде бажати ближньому того, чого бажає собі з добра. У нас є навіть цілі там науки про відношення до сусіда, про відношення до мами, до дитини, до старшого, повага до старшого і доброта до молодшого і так далі. Це все навчає релігія. Ми знаємо, що дуже давно на Хмельниччині і польська, і єврейська громади. Як давно з'явились мусульмани на Хмельниччині і наскільки чисельна ваша громада? Мусульмани на Хмельниччині проживають дуже давно. І ще, мабуть, із 80-х років, 70-х і так далі, і ще далі. Тому що при Радянському Союзі були сюди відправлені мусульмани на роботу, на навчання і так далі. Тут багато позалишалося татар, які асимілювались між населенням, і ми навіть не можемо розрізнити їх. І люди, які при Радянському Союзі приїжджали сюди і працювали, вони теж позалишалися тут. Є багато посад, які займали мусульмани, там, обласні депутати обласної ради, військові прокурори і так далі. Тобто дуже багато мусульман, які займали високі посади. І ми тут існуємо, наша громада існує вже 17 років. На жаль, можливості для функціонування у місті, щоб мати можливість показати своє лице і свою працю і так далі, не настільки великі, але ми будемо прагнути, працювати і будемо доносити до людей те, що ми мусульмани України і говоримо за мусульман усього світу. Ми не ті люди, про яких показують по телебаченню, що ми якісь вбивці, терористи і так далі. Маємо телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка, і ставте своє питання. Мене звати Вікторія. У мене запитання стосовно теми. Сьогодні гості в студії багато розмовляють на тему толерантного відношення
між людьми різних національностей і розповідань, різних концепцій. Тому в мене виникає питання, як в українки, яка сповідує іслам, і питання це було і багатьох мусульман Хмельниччини, чому люди, які в ефірі, на камеру розмовляють про толерантне відношення до очей, насправді ігнорують питання, як і влада міська наша ігнорує питання мусульман по поводу того, щоб вони мали свою мечеть. Особливо от це питання стоїть після того, як анексували Крим, коли багато переселенців татар. Чому в нашій демократичній країні, де Конституція гарантує кожному громадянину своєї країни свободу на віросповідання, одні представники мають перевагу над іншими? Чому нам в місті можна мати культурні центри для різних концепцій, тільки не для мусульман? Я хотіла би почути відповіді представників, які сьогодні розмовляють про толерантне відношення і як вони толерантно відносяться один до одного. Це, звичайно, питання. Дякуємо за запитання. Воно, звичайно, більше до представників влади, яких сьогодні у нас немає, тому що мали трошечки іншу мету. Але думаю, що відповіді ми можемо дати. Так, ми можемо дати відповідь, але та людина, яка дзвонить, вона повинна чітко і ясно розуміти, що ніхто не забороняє віросповідування вашої віри. Ви можете зробити будь-який центр. Для того ви повинні зібратися і зробити так, як це роблять другі національності. І ви знаєте, от зі мною сидять колеги з польської громади, коли ми півроку працювали над тим, для того, щоб вони отримали приміщення, і міська влада пішла на це – для того, щоб в них був свій центр. І вони своїми силами цей центр обладнали, зробили все необхідне, і вони сьогодні не платять за цей центр. Я не думаю, щоб якби ваша громада звернулася за центр, то вам би не пішли би на зустріч чи не зробили. Тому не треба це обобщати, не треба говорити, що хтось має, а хтось не має. Мають ті, які повинні, щоб мали, а ті, які не мають, значить вони того не хочуть мати. І це, мабуть, не питання до нас, це питання до керівників вашої громади, яка сьогодні з вами працює. Ті люди, які хочуть мати, вони всі все мають. Якщо говорити про наш так званий центр, ми теж дуже, дуже довгий час, наша спільнота вже існує 10 років, але дуже довгий час ще за попереднього голови шукали хоча б якесь приміщення, кімнатку, тому що ми проводимо курси польської мови для дітей, різні конференції, історичні і такі навчальні, літературні вечори. Дуже було важко віднайти приміщення. І, я кажу, протягом 10 років ми билися у всі двері. Нарешті нам виділила міське комунальне господарство за сприянням міської ради. Це дві кімнатки для класу і для офісу. Це практично ми рік тільки його маємо. Все. Тобто десь 9 років ми теж шукали, билися, стукали, ходили, просили, писали дуже-дуже довго. Зрозуміло, що не все так просто. Так, треба так добиватися, і хто стукає, тому відкривають. За один день нічого не буває, ясно що. Ми нагадуємо, що в прямому ефірі, а тим часом намагаємося зв'язатися з Ізраїлем, а саме президентом Асоціації медичного туризму Олегом Шульманом. Він родом із Шепетівки. Дивимося, чи маємо зараз зв'язок. Пане Олеже, вітаємо вас із Хмельниччини. Із студії каналу «Поділля Центр» це передача «Тема». І поруч зі мною знаходяться зараз голови єврейської, мусульманської і польської общин. І ми говоримо про етнічну толерантність. Як із цим справи в Ізраїлі? Якщо ви з Хмельниччини, я дуже вибачаюся, але мушу спілкуватися російською мовою, так як забув вже українську. Да, ми розуміємо. Якщо ви мене пробачите, я все-таки выскажу свою точку зрения, что очень толерантная и, как по мне, так даже слишком толерантная. У нас недавно был случай, буквально на прошлой неделе был случай в аэропорту Бен-Гурион. Значит, турецкие паломники, они перепутали. В Бен-Гурионе они хотели помолиться
ну, помолиться у себя своему Богу, вот, но они перепутали мечеть, которая тоже есть для этих целей, и синагогу. И они пришли в синагогу, не поняли, что это такое, разложили свои коврики и начали молиться. Евреи заходили, смотрели, улыбались, выходили, фотографировали. Этих фотографий очень много есть в сети. Ну вот такой вот случай произошел, и мне, честно говоря, даже страшно представить себе, что бы случилось с евреем, который бы зашел в любой мусульманской стране, который бы зашел в мечеть и начал молиться еврейскому Богу вот на глазах у всех присутствующих. Я думаю, что просто так это для него бы не закончилось. Это во-первых. Во-вторых, несмотря на все то, что происходит у нас в государстве, в нашей стране, мы должны помнить одну вещь. В Израиле есть два государственных языка. Иврит и арабский. Это говорит о толерантности к арабской части населения. В тот же момент, вы, если будете гулять по улицам Тель-Авива, я уже не говорю о Иерусалиме вообще, по улицам Тель-Авива либо любого другого города, вы увидите очень много людей с крестиками на груди. Это крещенные люди, верящие в своего Бога. Опять же, я не совсем уверен, что во многих других странах, если будет гулять товарищ с нашей шестиконечной звездой, для него эта прогулка окончится, ну, более-менее нормально или мирно. Я могу сказать, что я живу в Тель-Авиве, и в 5 минутах от моего дома есть очень красивейшая церковь, ныне действующая. Я очень люблю туда заезжать, там очень красиво, там очень приятная всегда атмосфера. И сотни, тысячи людей ходят туда на службу. И это, опять же, находится в центре города. Поэтому я думаю, что национальная толерантность в Израиле – это, наверное, тоже что-то, что уже даже, ну, переходит границы толерантности. Это уже чуть больше, чем толерантность. Каждому как бы своё. Ви знаєте про наші стосунки з Росією. Багато хто з українців каже, що за нинішніх умов не до толерантності стосовно росіян. Як у вас в цьому питанні стосовно палестинців? Хороший вопрос, глибокий такой. Мені, наверное, легче... Мне, наверное, легче, конечно же, говорить о палестинцах, нежели об отношениях россиян и украинцев на сегодняшний день. То, что происходит, это происходит ужасно. И самое страшное, что ни мы здесь, ни вы там, мы не видим, когда это закончится. То, что касается наших отношений с палестинцами, если я не ошибаюсь, Голда Мейер, я думаю, вы знаете, кто это такая, это, в принципе, наша с вами общая землячка, она родилась и прожила свою сознательную часть жизни в Киеве, вот, приобрела культуру, менталитет, и потом она была премьер-министром Израиля. Так вот, если я не ошибаюсь, дословно я не помню, но она сказала такую фразу: у нас наступит мир с палестинцами тогда, когда палестинские мамы будут любить своих детей меньше, чем ненавидеть нас. Вот, вот пока они ненавидят нас больше, чем любят своих детей, нам будет проблематично жить с ними на одной территории и уважать и любить друг друга. Но вот как только они полюбят своих детей, так как еврейские мамы любят своих детей, я думаю, в этот момент все станет на свои места. Ну, от цього ми вам бажаємо щиро. Дуже дякуємо, що знайшли час. Спасибо большое. Шейх Абдулькарім, одразу до вас запитання. Мечеті в Хмельницькому немає, але от якби уявити ситуацію, що в місце, де моляться мусульмани, прийшла людина іншого релігійного спрямування і почала молитися. От яка була реакція? Як би відреагували? Я дам відповідь на це запитання і хотів прокоментувати це. Хто сказав, що якби в мечеть зайшов єврей і почав молитися там, щоб до нього були примінені якісь дії, я скажу вам, це неправда. І
там, де ті, хто прикривається ісламом, приносять шкоду людям, їх по великому рахунку не цікавить, хто зайшов в їхню мечеть. Чи це зайшов мусульманин, який не притримується їхніх сектантських віросповідань, або це зайшов єврей, або це зайшов там поляк і так далі, і може це зовсім не цікавити. Це ті люди, які називають себе мусульманами і воюють проти ісламу. Але хто в Хмельницькому чув, або знає, або бачив, що він переступив поріг мого молільного приміщення, я або в Києві, там в Києві є мечеть, в Харкові є 5 мечеті і так далі. Хто б назвав із людей, що коли він переступав поріг мечеті, ми зараз говоримо про тих, про ті мечеті, де є мусульмани. І мусульманин запитав його зразу, хто ти по нації, хто ти по конфесії, по розповіді. Це не входить в нашу компетенцію. Люди, які переступають поріг наших закладів, в першу чергу ми даємо людям знання, інформацію, ми ділимося, розказуємо, що це таке, для чого і навіщо. І ніхто ніколи із мусульман не задає запитання, хто ти по нації, хто ти по конфесії, чому ти сюди прийшов, які твої тут справи, що ти тут забувся. І такого не знаю, я не чув. І думаю, що якби до мусульманина зайшов єврей або інша яка нація, і перепутавши там приміщення і так далі, я думаю, ніяких би проблем не було. Це точно так, як я чув про такий приклад, коли християнам було надано приміщення мечеті для відрядження їхніх потреб в Криму. Це було в Криму. То зараз ми про що говоримо? Там було сказано, я чув про те, що мусульмани, вніше надавалося приміщення мечеті християнам для того, щоб вони проводили свої якісь там збори або заходи і так далі, я не знаю. Це про що говорить? Це говорить про те, що ми такі ж люди, як і всі остальні. Тобто люди, які сповідують іслам, вони по фізичному менталітету там, можуть в побутових темах не відрізнятися від інших людей. І тому я говорю, що наші мусульмани-чоловіки живуть із українськими жінками, живуть із польськими, живуть із французькими і так далі, так далі. Тобто наші сім'ї є спільними і діти є спільні. То як зрозуміти, що якщо жінка християнка і якщо говорить про те, що якби хтось зайшов іншої конфесії в мечеть, да, то йому була причинена шкода, а в цей момент ми бачимо, що мусульмани живуть з українками, там, росіянками і так далі, так далі, да, і при цьому вони виховують спільних дітей, тоді що, якби мусульмани женився на іншій конфесії, то що йому треба було зразу їх там робити якісь фізичні дії там над ними чи як? Напевно, насправді ми говоримо про різних мусульман, тому що ми часто бачимо і нам подають інформацію про дійсно мусульман як терористів. Ні, терористів. Да. Терористів, угу. І до них приєднують слово «іслам». Так. Нам показують терористів, але говорять, що це мусульмани. Угу. На жаль, ми не знаємо, хто це такі. І чи там українці, чи там росіяни, чи євреї, ми не знаємо, хто там є. Пані Ірино, точно знаю, що коли в костел заходить православна людина, ніяких проблем немає. А от коли заходить там мусульманин або іншого віросповідання людина, чи буває якась реакція, чи були такі випадки? Так як каже пан Карім, тут по людині не скажеш, чи він мусульманин, чи він православний, чи він єврей. Але він, по тому, як прийшов, поводиться, наприклад. Ні, є, наприклад, і християни, які не знають, як себе поводити в церкві чи в костюлі. Тобто вони, може людина себе шукає і перший раз прийшла і хоче себе віднайти, те, що їй ближче до душі, правда? І вона може не знати, як себе поводитись. Тому ясно, що із костелу ніхто не вижене людину ніколи. Якщо людина прийшла шукати Бога, має в цьому потребу, ніхто її не буде виганяти, незважаючи, як вона там себе поводить. Скажімо так, якщо людина має своє чітке віросповідання на той же іслам, вона не прийде до костелу молитися. Тому що він має свою сторону, він знає, куди йому йти. Якщо дійсно людина шукає себе, то вона тоді може бути і в костелі, і в мечеть ходити, і в церкву православну. Тобто, але з костелу ніхто не виганяє нікого. Всіх приймає.
А от прочитала таку інформацію, що у жовтні, коли відзначали День захисника України, величезною несподіванкою для всіх було те, що міський голова нагородив командира чеченського батальйону мусульманина, який відстоює інтереси України. Чи знайомі ви з ним? Да, я знайомий з Муслімом, з цим командиром. І мені було приємно, що весь зал, який знаходився тоді при нагородженні, стоя аплодував мусульманину. Це доказує ще один раз про те, що ми повноцінні громадяни цієї країни, ми хвилюємося за Україну, ми захищаємо її цілісність, і багато з нас набагато краще володіє українською мовою, чим самі українці. Тому ми можемо бачити у цих людях патріотів цієї країни. Я уроженець України, я живу майже тут весь час. Мені дуже подобається ця країна, і я працюю і буду працювати задля того, щоб мої совірці, ті, які прийняли іслам, або ті, які були мусульманами, щоб вони були щирими, добрими, відвертими, і щоб вони показували культуру цієї країни для інших країн. Дякую вам. І ми зв'язалися ще з однією нашою землячкою, яка з родиною вже понад 10 років живе у Франції. Так, чекаємо хвилиночку, маємо зв'язок. Вітаємо вас з вашої маленької батьківщини, з Хмельниччини. Привіт. Ми зараз знаходимося у студії каналу «Поділля Центр» і говоримо з моїми співрозмовниками про етнічну толерантність. Скажіть, будь ласка, наскільки гостро питання етнічної толерантності стоїть у вас у Франції? Скажімо так, що Франція є країною одною з перших, яка приймала іммігрантів багато років тому назад. І тому теоретично рахується, що всі національні меншини признані Франції, всі їх поважають, і вони себе не рахують як, скажімо так, людьми без роботи, без поваги і так далі. Вони завжди рахуються на рівні з французами. Але це, скажімо так, теоретично. З практичного боку взагалі не все, звичайно, виходить так, як нам би хотілося. Скажімо, наприклад, коли люди шукають працю, це завжди дає про себе знати. Взагалі питання етнічної толерантності останнім часом і у Франції загострилися. Загострене, звичайно, загострене. Я не думаю, що воно так загострене в Україні, як воно загострене в Франції. Останній рік дуже напружена ситуація з цими мігрантами і з міграцією, тому що одна справа – Сирія і війна, але друга справа – те, що, скажімо так, їх не дуже багато, немає навіть тих фондів, щоб їх допомагати. Люди звичайні, вони не думають ні про глобальні питання, ні про економіку глобальну, ні про країну в угольному. Вони думають про саме просте, як їм стати завтра ранком, щоб їм двері не виламали вдома. Якщо би порівняти ставлення до нацменшин в Україні і у Франції, де люди більш терпимі, більш лояльні до інших націй? Важко порівняти, тому що можна порівняти Німеччину і Францію, можна порівняти Францію і Голландію. Я зараз в Брюсселі вернулася. Там теж Брюссель – це взагалі, скажімо, навіть не країна, а саме місто, яке славиться своїми мігрантами і своїми різними етнічними слоями. Ви як українка, і яка проживає вже не один рік у Франції, чи відчували ви дискримінацію стосовно себе? Ніколи. Ні, ніколи. Ви активно берете участь в роботі Єврокомісії з прав людини, так? Є таке. А чи маєте ви якийсь... Ви в зв'язку з цим багато подорожуєте світом. От зараз ви де знаходитесь? Знаю, що не у Франції. В Міамі. В Міамі йде дощ. А в нас сніг. Чи ви помітили там, як ставляться до інших людей, інших національностей, нацменшин? Скажімо
так Америка взагалі рахувалася країною відкритою для всіх меншин. Це взагалі одне слово «американець», це означає, що він білий, жовтий, червоний. Любого кольору це нікого не шокує. Дуже дякую за розмову. Я вам дуже дякую і бажаю всього найкращого всій Хмельниччині мені. Чи бажаєте щось додати до картини, описаної нашою землячкою? Можливо, теж подорожували і маєте якийсь досвід? Так, я теж хотів би сказати про те, що сказано було із ефіру, що проблеми, ну якби не проблеми, а якісь нюанси завезе є, тому що так. Люди. І, на жаль, серед українців, які, не знаю, там зловживають алкоголем, дуже багато проблем. Але не було сказано про те, да, що в Франції є якісь терористи там і так далі. Турція – ісламська країна. А скільки українців відвідує Турцію щороку? Якісь є проблеми? Чи може хтось приїхав з українців і сказав, що от ми поїхали, нас не пустили на пляж? Але в Одесі чи в Криму можуть не пустити на пляж свої ж, чому? Тому що там закриті пляжі там, і так далі. Тобто є дуже багато таких побутових може бути проблем, да? І це людський фактор. Але ми говоримо про те, що загальної проблеми немає. Ми не бачимо загальної проблеми, щоб хтось носив віросповідання, хто мав віросповідання – іслам. Хтось мав віросповідання християн, ми не бачимо в цьому проблем. У кожної людини є свій вибір, кожна людина йде тим шляхом, котрий вибрала вона. І вона буде відповідати за це сама. Але ми повинні відповідати і робити правильний вибір самі. Тобто кожен із нас повинен почати із себе. Що я роблю, як я роблю і коли я роблю. І тоді буде... Ви знаєте, я переконана, що взагалі таке поняття як толерантність, от якщо її немає від народження, то її, направду, дуже легко здобути з роками. Я переконалася, сьогодні в цьому ми навідались зранку до первачків, 17-й ліцей, і за допомогою психолога визначали, наскільки терпимі наші діти, і були приємно вражені. От прошу фрагмент. У вас в клас прийшов хлопчик, який розмовляє іншою мовою, ніж ви. Скажіть, ви можете з ним дружити? Або дівчинка? Так. Можемо. Можете? Можемо з ним поговорити. Так, а як можна поговорити? Спільну мову. Знайдете спільну мову, правда? Можна знайти спільну мову? Так. Можна, треба просто знати англійську мову. Можна, але... Якщо це англійська. Якщо англійська. А скажіть, а якщо прийде дитинка, наприклад, з іншим кольором шкіри? Потрібно сказати, ні-ні-ні, ми з тобою не будемо дружити чи якось по-іншому? Ні, треба з нею дружити. Колись впав, він тобі дасть руки і допоможе. Так, дуже добре мати інших друзів. Друг може допомогти, коли потрібна допомога. Так, молодці. Просто не можуть бути одинакові друзі. Треба, щоб обов'язково був інший якийсь друг. Молодці, насправді, дітки, ви дуже молодці. Ви дуже... Ну, давай ще тим більше, тим веселіше. Тим веселіше. Насправді, діти показали дуже високий рівень толерантності, того, що вони приймають. То, що вони обурюють, коли... Їх обурює, коли погано ставляться до інших людей. І показали, навіть самі розказали, що дуже важливо те, що ми різні, тому що тоді нам цікавіше. От чи погоджуєтесь ви з висновками психолога? Чи насправді наші діти і кращі, і добріші за нас, дорослих? Я думаю, що да, тому що все ж таки сьогодні світ став більш глобальним. І сьогодні світ, люди бачать, яким чином і як живуть ті чи інші національності. І саме головне, щоб ті досягнення, які є в людей, щоб вони мали інтегруватися. Я би не хотів би переводити бесіду толерантності тільки в площину релігійної. Тому що сьогодні релігія – це є таке, знаєте, велике поняття. І завжди, я думаю, що є дві
такі, знаєте, двоє дверей. Одні до Бога, а одні до церкви. То до Бога є менше людей стоїть в черзі, а до церкви стоїть більше людей. І чи до церкви, чи до костьолу, чи до синагоги. Саме головне, щоб люди мали це в серці, і люди розуміли, що тільки разом ми можемо доповнювати один одного, бути толерантними, терпимими і робити все необхідне. Але ж толерантність – це є не тільки поняття міжнаціональне, це толерантність звичайно. І до людей, які є сьогодні в візках, це є толерантність до людей, які сьогодні є хворі, це толерантність до людей, які якимось чином є ВІЛ-інфіковані чи СПІД-інфіковані. Це теж є толерантні відносини. І тому толерантність – це є не тільки поняття міжрегіональне чи міжконфесійне, але толерантність і терпімість до людей. І для нас, і для нашої громади це є самим головним, щоб не тільки нас розглядали як там якихось людей, там євреїв чи не євреїв, а щоб розглядали нас як людей, які сьогодні щось роблять і що вони роблять. Тому що людей треба цінити, я собі так думаю, тільки по поступкам. Так, за справу. І це дуже важливо. І тому ті діти, які сьогодні виступають і в школах, і я думаю, що в школах це дуже важливо, щоб школа несла цю толерантність і розказувала. В нас не вистачає, може, плакатів, може, в нас не вистачає ще наглядної агітації, може, в день толерантності треба запропонувати всіх школах проводити, щоб ми виступали в школах, щоб ми йшли кожна громада, кожна громадська організація виступала в школах. Може, ми і це запропонуємо нашій міській владі, і вона піде на зустріч, тому що ми сьогодні всі відкриті, ми сьогодні хочемо, щоб світ став кращим. Маємо ми свої приміщення, не маємо ми своїх приміщень, але ми сьогодні живемо тут і мусимо робити все необхідне для того, щоб люди розуміли один одного. Ну, це думка нашої громади, і це моя така думка, і я думаю, що це дуже важливо. Важливо, щоб ми були толерантні і відчували біль других людей, і тоді буде світ буде кращим. І те, що щодо дітей, дуже мені сподобалось, як вони сказали, що коли ми всі різні, то цікавіше, що дійсно є чим поділитися. Діти, вони за своєю натурою, вони більш відкритіші, щиріші і говорять те, що думають. Вони не зважають на те, чи ти багатий, чи ти бідний, чи в тебе щось є, чи немає. Вони говорять те, що вони про тебе думають, так, як вони це бачать. І не даремно так, як Ісус сказав, що будьте як діти, будьте відкритими, щирими і терпимими один до одного, так, як діти. Чи маєте щось додати, шейху? Так, як би ми не говорили про це слово толерантності, але ми не можемо його не пов'язати з релігією, тому що релігія – це те, що навчає дитину, це батьки, які знають релігію, які навчають дитину із самого дитинства, що потрібно і як потрібно відноситися до людини, тобто, не завдаючи їм її шкоди, що потрібно зробити, як потрібно допомагати, як потрібно правильно наставляти на правильний шлях, де потрібно стерпіти, коли потрібно стерпіти. Адже все це говориться, що ми без релігії. Хто така людина без релігії? Це людина, яка, думаю, не має шансів. Тому що спочатково християни користуються своїми канонами, євреї користуються своїми канонами, мусульмани мають книгу Коран і користуються тим, що сказано в ісламі. І тому ми говоримо, що все те, що ми маємо в побуті, прийшло з релігії. Цьому навчав пророк Адам, цьому навчав пророк Ной, цьому навчав пророк Моїсей, пророк Ісус, пророк Мухаммед. Мир їм всім, всі пророки навчали нас, як правильно жити, як правильно між собою спілкуватися, як правильно між собою розвивати стосунки. І завжди були стосунки між мусульманами, вони завжди займалися торгівлею, були в інших країнах і так далі. І зараз багато шкіл, в яких навчаються діти мусульман серед інших дітей, вони асимілювались тут, вони живуть цивільним життям, але вони розуміють і знають, що вони мусульмани. Що ж, наш час в ефірі вже вичерпується. Я дуже вам дякую, що звітали, знайшли час. І взагалі дякую за вашу активність, за активну громадську позицію. Дякую вам щиро. І, шановні глядачі, дякую вам за увагу. Ми говорили сьогодні про толерантність.
Різноманітність, втілена в думках, віруваннях і діях, є цінним даром, а не загрозою. Пам'ятаймо про це, цінуймо це і шануймося. На все добре.